Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про фігурне катання у Дніпрі. Що треба знати початківцям? Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії тренер з фігурного катання, учасник закордонних льодових шоу Андрій Котленко. Вітаю вас. Вітаю. Пане Андрію, тож допоможіть розібратись з таким питанням цікавим. Да, зараз ковзанки, лід актуальний взимку, такі розваги. Які основні навички, підготовчі кроки потрібно знати або виконувати перед початком того, як стати на лід? Ну, зараз в зв'язку з погодою люди постійно тренуються в умінні, в ковзані по льоду. Ми ж це в тонусі. Але на ковзанах це буде робити набагато краще, тому що ковзани вони заточені і дозволяють триматися, але при певних навичках. По поводу навичок, треба тримати баланс. Це, в принципі, якби дитяча гра на баланс. Дуже часто в дитинстві, нас, скажімо так, ругали за те, що діти ходять по бордюру, іноді залазять на забор, так, тримаючи баланс, да, нас ругали за це. Але це дуже класний навичок тримання балансу. Це дуже допомагає при ковзанні на льоду і також коли ожеледиться. Основний принцип, щоб не сильно падати. Так, тримати рівновагу. Да, це немножко парірувати падіння легким присіданням. Зачастую люди, коли падають, вони пришвидшують своє падіння тим, що вони намагаються піднятися ще вище, випрямитись і уходять практично на сальто. Тому основний принцип, щоб утримати себе в рівновагі, це слегка присісти, краще на дві нозі, на дві ноги. Це така порада. Такий баланс тримати таким чином. Пане Андрію, а як краще, якщо вже вирішили там йти на ковзани, на лід, що треба одягати, взувати, які, можливо, мають бути ковзани? Які вимоги до них? Дивитись, ковзани можуть бути різні. Одне важливий критерій – це ковзани повинні бути наточені. Це основне. Наточені, тобто не нові, чи як це розуміти, наточені? Можна навіть вживані використані, але добре наточені. Тому що навіть дуже дорогі професійні ковзани, якщо вони будуть слегка затуплені, то падіння гарантовано навіть людям з навичками. Требування к ботинку теж є, але вони не существенні в даному випадку. Тому основна порада, вони повинні бути заточені. І правильна шнурівка, так, як я знаю, що потрібно, щоб була там міцна якась на нозі, щоб трималась? Так. Дуже часто помилка людей, які коли виходять на ковзанку, вони не дозатягують шнурки на ботинках. Так легше, не давить ногу. Справа в тому, що ботинок ковзанів, він дуже твердий, дуже грубий по порівнянню з звичайними домашніми тапочками. Тому затягувати, невзираючи на жорсткість, треба дуже сильно, але помірно, щоб можна було терпіти це на нозі. А як підкажіть, в якому віці та кому, можливо, жінці чи чоловіку краще, легше дається катання на ковзанах навчитись? Ну, в силу того, що дівчата більш подвіжні, більш граціозні, їм гораздо легше дається ця справа.
Хлопці більше закріпощені, от, особливо ті, у кого тяжка праця, і вони привикли держати как би, тонус, там, водії, постійна одна статура. От, і вони так само виходять на ковзанку і так само стоять. І коли вони підскользуються, вони так само стоять і так само і падають, як шлагбаум. От. Тому дівчатам намного краще. А щодо віку, от в якому віці вже можна там дитину, можливо, віддавати на фігурне катання? Вік не суттєво сказується на тому, кому легше. Помилки роблять однакові, що діти, що дорослі. А от, єдина, коли приходять бабусі кататися, це взагалі частенька подія, да. А от, тут є критерій іменно здоров'я. Так. Тому що повинна бути достатня подвижність суставів. От. І коли доросла людина відчуває якусь біль в суставі, вона може неправильно среагувати. Полегшуючи біль, опять же ж, людина питається встати, піднятися, і це впливає на рівновагу. І можуть бути травми падіння. Да, після падіння дорослі люди вони менш склонні к групуванню при падінні. І важний критерій при падінні це присісти, зменшити висоту, якби до моменту падіння. Сильно дорослим бабушкам і дідушкам це зробити дуже важче. Можете вдома це спробувати. По секундомеру, хто швидше присяде? Дитина, дорослий або дід та бабусі. Ну так, звісно. А з чим можна порівняти фігурне катання, з яким, можливо, видом спорту? Порівняти можна. Можна з балетом, можна з танцями, зв'язаними з швидким передвиженням, переміщенням по паркету. Це латиноамериканські танці, дуже схожі. Я їм теж займався, от, і аналогія дуже-дуже схожа. Тобто тим, хто цими займався видами спорту, буде дійсно і легше даватись ковзани? Так само гімнастам, так само спортивним гімнастам. От, людям, яких була подвижність, скажімо так, рухливість. Да, рухливістю. Пане Андрію, як перебороти страх? Чи були такі випадки на вашій практиці, коли людина хоче, але заходить на лід і все, і в неї паніка і страх? Епізодично. Це нормальне состояння людини, коли вона боїться. Ненормально, коли людина не боїться нічого. Це либо людина чуть-чуть якби не домовлює, от, або щось не те. От, нормально, коли людина, боячись чогось, з цим бореться правильно, поступово зменшує страх. Тобто, ступенька за ступенькою. Так, крок за кроком. Крок за кроком, да. Так. Що робити, як його побороти? Якщо біля бортику і все, і далі не можна кроку ступити? Треба розібратися, з чим пов'язаний страх. Буває, страх пов'язаний з предыдущим якимось переломом. Попереднім досвідом, негативним. От. Панічний страх. Десь чоловік чогось надивився по телевізору, до цього якісь кошмари. От. І хто-то може відговорював його від походу на ковзанку, і таке ж саме появився страх. От. Опять же ж, покроково, потихеньку ми сміщаємо цей страх в сторону такої зони, до якої ми вже не доходимо, і чоловік розуміє, що людина розуміє, що от страх – це коли я зроблю, так зроблю, тоді це буде страшно. А я до цього не довожу, тут я контролюю ситуацію, і потихеньку він розуміє, що з цим можна працювати, значить можна кататися, можна буквально, більш точніше, опять же, баланс. Чоловік йде по бордюрчику,
От, і він оступився. Чек боїться чого? Ходити по бордюру чи оступитися? От, по большому счету, десь важний критерій. Ви, як тренер, можете це розпізнати і допомогти людині. Да, так, ми опять же повертаємося к падінню. Угу. Цей чоловік боїться падіння. От. Тому страх, по суті, ми переконвертовуємо уміння падати. І на першому занятті учимо чоловіка іменно падати. Людину, дитину, головне навчитись правильно падати. Тому, коли, кстати, коли людина, там, дівчина, мальчик, хлопчик почувствують контроль над падінням, страх миттєво сміщається в сторону практичну. Угу. І далі вже хочеться вчитись і вчитись. Так, сміливіше дії поступають. Так. Пане Андрій, які звички щодо харчування, дієти, можливо, загального стану здоров'я мають бути для того, щоб початківцям легше було у фігурному катанні? Це дуже, дуже багата тема. Це для віддільної трансляції, віддільної передачі. Треба дієти, якоїсь особливої ваги, можливо, фізичної підготовки. По суті, дієта для людей, які займаються активним подвіжним образом життя. Якщо ви поїдаєте, скажімо так, жирну пищу, то після поїдання двигатися, шевелитися, в принципі, нема бажання. От, це відповідь на вопрос. Активна їжа, салатики, якісь овочні питання, м'ясо, якби низькокалорійне, без жиру. І все буде окей. За час вашого тренерства, які були курйозні, цікаві, можливо, нестандартні випадки на льоду? Таких було дуже-дуже-дуже багато. Розкажіть. Це треба подумати. Давайте к іншому питанню перейдемо, а поки я подумаю. Скажіть, чи скільки може людина от займатися на ковзанах, скільки часу? Чи є якісь обмеження? Можливо, там година і досить, або там дві, і це обмеження для далі, щоб більше не стояти? Думаю, достатньо буде трьох раз на тиждень от, по одній годині. Угу. Це буде дуже-дуже-дуже здорово. От, хоча для общого розвитку, общого розвитку раз в тиждень повільно, як би не тороплячись, дуже-дуже теж буде неплохо. І перші піруети коли прогнозуються, якщо так займатись? Смотря що вивчати. Якщо людина приходить і хоче якісь фішки, це можна почати робити, скажімо, на п'яте, шосте заняття. Якщо людина хоче професійно володіти навичками, то треба пройти базові елементи обов'язково. Тоді менше помилок буде і буде краще виконаний елемент. І якісь основні поради як тренера дайте початківцям для того, щоб успішно стати на лід? Головна порада – прийти. Прийти. Тому що в мене є друзі і знайомі, однокласники, які, скільки я пам'ятаю, все время говорять «надо прийти, надо пойти, надо записатись, надо сходить, а от там, а от здесь», і при этом сидять вдома. Головна порада – прийти, тобто почати. Перший крок за людиною, а потім вже включаєтесь ви в роботу. Да, так, да. Знаєте, як поход к стоматологу. Угу. Так само. Тобто, от болить зуб, болить, проблема. Треба прийти в кабінет, і проблема рішається потихеньку. Ну і про цікаві курйозні випадки згадали, можливо, хоча б якийсь, можливо, нещодавно щось було? Ну, в основному, дуже часто, особливо діти, особливо дівчата, пацани якось не дуже, а дівчата, особо малі, от, вони розкривають душу на льду. От, перше заняття вони чуть-чуть знайомляться, а на второму занятті все, починається заняття, ти даєш йому завдання, а він тебе починає зливати, що він їв, де він був. Це дуже цікаво, дуже інтересно. Підтримувати бесіду на повному серйозі. Чоловік ділиться своїм життєвим опитом. Ага. Це дуже здорово. Для мене це теж несподіванка була. От. Так. Ще бувають, ну, в основному люди розказують свої страхи. Тобто,
частково, как бы, в основном вот это. Курьезно, ну, бывает, что люди находят своих знакомых, то есть они не приходили, от відважились, прийшли на ковзанку і побачили, що люди, з якими вони спілкуються щодня, постійні відвідуючі ковзанки. Це, в принципі, несподіванка. А от, ну, так, щоб курйозні, зовсім курйозні, ну, трудно сказати. От. Ви працюєте не лише як тренер, а як психолог, можна сказати, так, з людиною, яка стає на лід. Я вважаю, це моя, как би, особиста думка, що хороший тренер – це хороший психолог. Так. В любому випадку. Я займався ще другими видами спорту, достатньо екстремальними, екстремальні, ніж фігурне катання. Вот. Там без навичок психолога робити взагалі нічого. Головне – перебороти страх і навчитись правильно падати. Так, перші головні поради для тих, хто стає на лід. Без цього путь для отримання гарного настрою і вдоволення неможливий. Так, дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про фігурне катання у Дніпрі, що треба знати початківцям. В гостях нашої студії був тренер з фігурного катання, учасник закордонних льодових шоу Андрій Котленко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.